У Кропивницькому молодь з аутизмом вчилася працювати офіціантами. Досвіду набували в одному з міських закладів харчування. Такий соціальний експеримент влаштувала громадська організація, яка опікується людьми з аутизмом. Спробувати себе в ролі кельнерів погодилися четверо хлопців і дівчат. Як упоралися та які відгуки їм лишили відвідувачі, Володимир Іванченко розкаже. Коли ти приймаєш замовлення, тобі буде потрібно записувати замовлення. Тобі для цього потрібен блокнот, тримай блокнот і тримай ручку. У кафе Романові пояснюють обов'язки офіціанта. Нині в нього перший робочий день. Ваше замовлення готове. У хлопця аутизм. Він заглиблений у себе і неговіркий. Спілкуватися та запам'ятати одразу всю інформацію також складно, розповідає мама. Розуміння цього повинні діти навчатися ще з малих літ, що є люди, які відрізняються від них, що є люди трошки інші. Та усупереч обставинам Роман здобув технічну освіту. Але працевлаштуватися за фахом не виходить. Коли дізнаються про діагноз, роботодавці відмовляють. І такі випадки часті констатують в організації «Серце матері», яка допомагає людям з аутизмом. Щоб комфортно працювали люди з аутизмом, їм потрібен спеціальний помічник, який буде їх направляти, тому що люди, вони унікальні, вони не люблять шума, їм потрібна монотонна праця, але їх потрібно навчати, вже навчати зараз. Безпорадність людей з аутизмом не більше, ніж стереотип, переконані в громадській організації. Щоби довести це, влаштували стажування в кафе. Цілий день хлопці і дівчата приймали та розносили замовлення. Я помився, трошки дихнувся, але все висло. У відвідувачів до роботи кельнерів жодних зауважень. Мені було дуже приємно поспілкуватися з цими молодими людьми. Я не почула, не відчула різниці взагалі. Скоріше, мені дало зрозуміти те, що такі молоді люди – це звичайна молодь, які теж мають право бути соціально активними, працювати, розважатися. В адміністрації закладу кажуть, серед їхнього персоналу людей з аутизмом чи інвалідністю немає. В цілому на стажуванні ми могли б взяти людину, роздивитися її і з нею попрацювати, поспілкуватися. Людина має відповідати вимогах таких, як стресостійкова, також людина повинна бути морально готова, вміла спілкуватися з гостями. Зараз на Кіровоградщині живуть понад 600 осіб з аутизмом. Майже всі вони безробітні. Тож ініціатори акції сподіваються, що найближчими роками ситуація поліпшиться і держава забезпечить усіх робочими місцями. Володимир Іванченко, Роман Круніч. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».